Виходили беззбройні з жовто-блакитними стягами, співали гімн України та скандували фразу про російський військовий корабель. Саме так чинили спротив жителі тимчасово окупованих територій Запорізької області на початку повномасштабного вторгнення. А там бой йде вже. Енергодар в перший день не був захоплений, він був захоплений тільки в ніч з 3 на 4 березня. Що стосується вторгнення саме російських військових, то вони приходили 3 рази на підступи до міста. Там був організований блокпост з також цілодобовим чергуванням з місцевих мешканців. І 3 рази люди, не маючи ані зброї, ані вибухівки, ну взагалі ніякого озброєння, люди виходили з прапорами до представників окупаційних військ, ну, заявляючи те, що Енергодар – це Україна, що їх звільняти не треба, і те, що атомна станція, яка знаходиться там в 5 кілометрах від міста Енергодар, це не є об'єкт військових якихось там баталій. Вони хотіли поставити блокпост на в'їзді в місто і щось там мовляли, що вони там не збираються руйнувати місто, руйнувати станцію. І хтось там розмовляв про те, що їм взагалі треба відзвітувати, що стосовно там фотографій на території там атомної станції або там поблизу. Слава Україні! Нас там 5 тисяч було, всі 5 тисяч їх організовували, знаєте. Ото писали молоді люди сценарій, так. І всі з 1 березня по 18 ходили із квартала в квартал, іноді до 17 вечора, коли ти приходиш отак, падаєш на диван, а тобі гуде в голові «Мелітополь, вставай! Мелітополь, вставай!» Було таке, що коли ми проходили, десятки людей просто повз ідуть по хліб і стають до нас в колоді. Проходять, просто гуляє парочка молода, стають до нас. Стало зрозуміло, що більше не будемо збиратися, коли нас розігнали востаннє, коли нас штовхали, як якийсь, ну я не знаю, це ж просто жахливо. Це оцей фільм жахів, коли такі великі, знаєте, йдуть, а ти як ота піщинка, якась соломинка в тих руках, воно те прикладом лупить тебе. Настільки було важко це все, настільки було огидно, настільки було, знаєте, хотілося отак от волос рвати на собі. Просто хотілося підійти і дати отак в пельку, навіть. Я не знаю. Це така була злість, це така була лють. Гордяться Україна! Гордяться Україна! Українці! Українці! 28 февраля, коли вони вийшли в город, на следующий день вийшла більша частина бердянців, в тому числі і ми, на мітинги. Кожен день, 12 часов дня, у нас був марш свободи України. От горисполкома, люди з флагами України, ну, тобто співає гімн, йшли до моря по Приморській площаді та повертались назад. Весь март і, мабуть, числа до 2-го, 3-го, до 4-го апреля, поки не приїхали ФСБшники і наші колаборанти, тому що потім нас начали, то есть уже в конце марта людей на митинге начали разгонять. Просто стреляли в воздух, кидали светошумовые гранаты по людям. Многие прячутся. Не в своих квартирах, в других чужих. Многие прячутся. Силы были на рівні. І останній бій відбувся 6 березня. На жаль, не обійшлося без зрадників. Хтось показав об'їзну дорогу, де можна було перебратися через річку Конка. Вона хоч і невеличка, але бронетехніка так би просто через неї не перейшла. І зрадники по цьому мосту, який не всі навіть пологівці пам'ятають, що він там є, перебралися на другий берег. Підтяглися люди, які допомагали.
Допомагали. Переховували бійців, які залишилися з тероборони, допомагали їм переодіватися. І потихеньку ці бійці групами виходили в розположення наших військ. І за це время, поки тероборона приймала бій і потихеньку здержувала, основні сили змогли зайняти позиції і до сих пір стоять на тих позиціях. Хто міг, той чинив спротив по-своєму. Тобто вказували неправильні напрямки, тому що вони блудили навіть у нас на висилку, вони не могли виїхати. Пологи не вмерли. Вони спротив чинять і ждуть перемоги. Мені б хотілося побажати тим, хто зараз знаходиться в окупації, триматись. Збройні сили України обов'язково звільнять наше місто і територію всієї Запорізької області. І у нас буде час для того, щоб все відбудувати, все, що там награбоване, все по-новому. Я впевнений в цьому.